Сьогодні в Україні вшановують пам'ять загиблих журналістів. Зокрема, урочистості відбулися на Івано-Франківщині у селі Клубівці. Традиційно біля алеї пам'яті згадували тих, хто присвятив своє життя журналістиці. Цей день пам'яті – це, можливо, десь в якійсь мірі і вкотре нагадування владі про відповідальність перед тими журналістами, злочини проти яких і досі не розкрито. Мова йде про Георгія Гонгадзе, про Павла Шеремету. Ми досі не знаємо замовників цих вбивств. А серед ще є чимало журналістів, які, власне, були побиті, були залякані і не могли виконувати свою роботу без тиску і страху. Оця алея пам'яті прикарпатських журналістів, звичайно, що тут далеко не всі прізвища написані, дуже далеко не всі. Ну, вибирали тільки людей, які дійсно горіли на цій професії своїй, віддали своє життя їй. І дуже важливо, щоб пам'ятали про цих людей, не тільки у День пам'яті, який відзначається сьогодні, а завжди. Символічно, що в цей день і на цьому місці з півсотні першокурсників кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника посвятили у студенти. Не стидайся, це твоя земля, не стидайся, це Україна, журналістика – напрям життя. Вони, я впевнена, будуть писати правду, будуть висвітлювати події, як буде цікаво глядачам. Вони завжди на стороні глядача, а всього іншого ми їх навчимо. Одна із майбутніх журналістів, першокурсниця Роксолана, каже, що про таку професію мріяла змалку. Ще перед навчанням в університеті я бігала, щось шукала, якісь стажування, не стажування, якусь практику. У мене просто була якась така, напевно, творча потреба самовиражатись, і журналістика мені в цьому допомагала. Тепер я дуже рада, тому що здійснилася ще одна з моїх мрій. Я вже навчаюсь на нашій кафедрі журналістики. Пам'ятні заходи із вшанування загиблих журналістів відбуваються з 2007 року від річниці зникнення відомого журналіста, засновника «Української правди» Георгія Гонгадзе. Олександра Берчак, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати».